Вітаю вас, друзі! Ми на каналі «Сім нот свята». З вами щоденно я, Марина Полончак. І сьогодні, 6 лютого, ми вітаємо з днем народження чудову дружину, прекрасну матусю і просто дивовижну жінку Рожко Софію із села Либухора, що на Самбірщині. З вашим святом вітання приймайте, Софіє, від коханого чоловіка, від вашого сина Петра, донечки Вікторії, донечки Олександри та усіх ваших рідних та близьких, які сьогодні хочуть побажати вам бути такою ж радісною, жіночною, завжди усміхненою і завжди щасливою жінкою. Мати міцне здоров'я бажаємо і завжди відчувати підтримку рідних. Відчувати життєву силу і енергію, мати можливість любити і радувати себе і оточуючих своєю щирою посмішкою, мріяти і обов'язково вірити у найкраще. Побажати хочемо вам прагнути успіху, отримувати від долі просто найкращі подаруночки і сюрпризи. І нехай завжди вам посміхається в житті удача. А поставлені цілі якнайшвидше втіляться у життя. Нехай яскрава іскра у душі світить ясно і ніколи не згасає. Я ж побажаю вам, дорога наша, нехай радість за рідних і близьких вам людей тішила завжди ваше серце, а небо над вашою родиною було світлим і безхмарним. Миру і злагоди хочемо побажати і подарувати вам. Хочемо пісню сьогодні до вашого свята. Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі і рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастий житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. Тобі миру і добра.